Друзі, вітаю! Кому сподобалась попередня серія, можете затриматися і на цій. Що воно вийшло? Вийшло так, що в мене ще було наколочено пів-літри суміші, бензин з оливою. Так? І найближчим часом, як мінімум, це тиждень, мабуть, ніхто його робити не буде. І щоб воно не застоювалося, все ж таки, думаю, ладно, розіб'ю я ці дві штучки. Я їх, в принципі, міг би залишити її на дрова, але порізати на дрова я зможу його в будь-який час, навіть якщо воно буде на пластини порізане. Так? Ось. А навпаки, якщо я зараз поріжу на дрова, тоді вже нічого не вийде. Значить, що ми робимо? Зараз я їх розбиваю, спочатку одну розбиваю на дві, потім обрізаю. Подивимось, може торцяну і третю частину пластини. Так, ланцюжок на пилці вже практично затупився. Чому? Тому що кора в собі несе мікропил і відповідно ж трішки-потрішки її затупилася. Десь хапануло пісочку, якось оце ось, напевне, лежало. Чи з цього боку, десь лежало. Там ще пісочку хапануло і вже ж думаю, ладно, точить. Доб'ю його до кінця. Один мінус, що при тупому ланцюжку розхід пального буде більший. Так що, пробуємо. Бач. Вона вже відлежала своє, колода. Так, прийшов час їй розірватися. Тобто хрест-навхрест на пластинки вже вона наділилася. Буває, інколи буває, що з одного разу я їх розбивав, тому що я їх перебив дуже багато, а буває, що доводилося поцокати. Все залежить від того, скільки тут сучків. Оце ось один молодий сучок, зарощий, практично його тут вже нема. Тобто пластина, яка парадокс життя, так? Яке залишаєш на дрова, воно виявляється найкраще. Те, що я де там одну попиляв на пластини, на заготовки, один чурбачок був трішечки, скажімо так, потягнув вологу. Гнилий, не гнилий, потягнув. Ось. І, мабуть, зробимо наступним чином. У мене тут є штанці такі. Я сюди отак покладу. І зафіксую. Так. Так, подивимося, що ми можемо. Отак. З одного боку така скоба під 90 градусів, гарна те, що можна зафіксувати як хочеш, але ж інколи виходить так, що її і не використаєш. Так, хай буде так.
Протягнувся ланцюжок. Чуть-чуть треба добавити. Так. Натяжка мікроскопічна. Було, що або не дотягнеш, або перетягнеш. Можемо і відбити.
Оце і все. Хай тепер сохне, щось з нього буде. Можливо, наріжуться реєчки. Можливо, буде топорище. Побачимо. Дякую. Ставимо пальчик догори. На все добре, будете здорові. Ще буде. Ну, це вже точняком на дрова.